Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 26, де військовослужбовці Анна Чорна і Василь Бойко проводять відкритий урок. Вони розповідають про події на сході для учнів 7-8 класів. Під час уроку військовослужбовці показали дітям відео з російсько-української війни. А скільки часу ви вже на війні служите? В армії з 2014 року. Я учасник Майдану, і почали хлопці гинути, і пішов в армію. Спочатку служив 25-й. Високомобільній бригаді Дніпропетровській. Там ми були більшості на переді, тобто безпосереднє зіткнення з ворогом. 13-річна Ілона Федишин розповіла, що дізналася під час уроку мужності. Я дізналася, що це дуже складно і що воєнним дуже важлива наша підтримка. І що ми дуже раді нашим подарункам. Ми їм надсилаємо різні малюнки на свята, гостинці різні. 28-річна Анна Чорна навчалася в педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт зі Збройними силами України. Вона старший бойовий медик. У травні повернулася зі сходу. Для нас, для військовослужбовців, це перш за все підтримка, відчуття дому, відчуття тепла. А для дітей, я думаю, це досвід, який їм в майбутньому пригодиться, оскільки вони зустрічаються з людьми, які їм розказують свій життєвий шлях, свій бойовий досвід. У семикласниці Катерини Кійовчик батько Максим – ветеран АТО. Він був на сході з 2014 по 2016 рік. Він для мене є героєм, тому що він допомагає іншим. Він, коли він був там, що розказував мені, що як вийдів стару бабусю, її майже підстрелили, він її поміг і отримав сам поранення. Вони всі захищають нашу вітчизну, допомагають нам. Керівник військово-патріотичного виховання Марія Пелех від січня відвідує військових у Львівському госпіталі. Розповідає, возить малюнки та солодощі, які збирає разом із учнями. Насправді діти дуже хочуть і прагнуть спілкування з нашими військовими, адже вони хочуть з перших уст почути, що відбувається в їхній країні. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про проведення уроків мужності в школах міста. В рамках військово-патріотичного виховання з учнівською молоддю військовослужбовці проводять по школах, по навчальних закладах уроки мужності. Присвячені вони цьогорічному святу, яке ми будемо відзначати, щорічному святу, а саме 23 травня – День Героїв. Це, власне, перша школа номер 26 міста Тернополя, яка зголосилася, яка запросила. І ми, згідно плану патріотичного виховання, маємо другу школу наступну, це буде 23 числа. Ну і далі вже по планах по школах, по навчальних закладах підемо також до дітей. Урок тривав годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.